З автоматами та штурмовими щитами син Алі Ібрагімова Мустафа, в оселі котрих у Євпаторії вчора силовики влаштували обшук, розповів, як окупанти вдерлися до їх будинку. За словами Мустафи, силовики поводилися жорстко, кричали та навіть вдарили його. А на молодшого брата Мухаммеда навіть одягли кайданки. Агрессивно себя вели, кричали: кувалду доставайте, ломаем ворота. Я говорю: подождите, я открываю. Открыл калитку, они забежали с щитами, с автоматами, да, пытались толкать, кричали. Я говорю: не кричите, говорю, мы все нормально, спокойно себя ведем, никаких этих. Пытались меня скрутить, заломать, на что я не позволил, не дал это сделать, но решил, думаю, присяду. И в момент, когда я присел, один из сотрудников ОМОНа с ноги пнул меня в затылок, от чего я ударився об тротуарну плитку головою. Коли в домі тривав обшук, силовики вирішили вивезти Мустафу до продуктової крамниці, яка належить родині. Там тривав обшук. Крім озброєних силовиків та слідчих, там були співробітники окупаційного Роспотребнадзору. Вони шукали санкційні сири та ковбаси і перевіряли, чи працює крамниця за спеціальною системою «Меркурій». ИП зарегистрировано на Меркурии, но как тут постоянно меняются условия, меняются правила, что этот товар через Меркурий не проходил. То есть, и они делали акцент, что типа не маркированная продукция, якобы она будет изъята. Но по итогу они в принципе ничего не изъяли, но описали некоторые продукции, такие как масла, домашние сыры, некоторые колбасы, да, это все они упаковали в несколько мешков, опечатали, и до выяснения обстоятельств всего эта вся продукция находится на данный момент в магазине. Середущого сина Ібрагімових Абдулу затримали та вивезли до відділку окупаційної поліції Євпаторії, де на нього склали протокол. Окупаційний суд звинуватив його у пропаганді екстремістської символіки. Нібито він раніше у соціальних мережах публікував символіку партії Хізбут Тахрір. Його визнали винним та взяли під варту на 3 доби. До оселі Ібрагімових вже приходили з обшуком у 2015 році. Тоді окупаційні слідчі шукали зброю та вибухівку. Але нічого не знайшли. Кримсько-татарських політв'язнів Рустема Ісмаїлова та Айдера Салідінова запроторили до штрафного ізолятора за спробу нічної молитви. Про це повідомляє Кримська Солідарність, посилаючись на дружину Айдера Салідінова Гузаль Сулейманзаді. Бранець спілкувався з дружиною через в'язничний зв'язок у перший день свята Курбан-Байрам. Пізніше стало відомо, що Айдера Салідінова та Рустема Ісмаїлова, яких окупанти через причетність до Хізбут Тахрір звинуватили у тероризмі та ув'язнили на 11,5 та 13,5 років, кинули до карцера. На думку адміністрації російської колонії, молитва є порушенням режиму, бо, мовляв, після 22-ї години в'язні мають спати. Бранці намагалися пояснити, що вони мусульмани та повинні читати нічну молитву, але марно. Українські прикордонники заборонили в'їзд 12 росіянам. Вони намагалися надати документи, отримані в окупованому Криму, повідомляють у Держприкордонслужбі. Моряки прибули до українського пункту пропуску морського порту «Південний» на Донеччині судном під прапором Ліберії. Всі 12 членів команди – громадяни Росії, кажуть прикордонники. За видані окупаційною владою документи їм заборонено відвідувати Україну у найближчі 3 роки. Нагадуємо, що відповідно до 9 статті Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, будь-які органи, їх посадові та службові особи на тимчасово окупованій території та їх діяльність вважаються незаконними, якщо ці органи або особи створені, обрані чи призначені у порядку, не передбаченому законом. Крім того, будь-який акт, рішення, документ, виданий такими органами та або особами, є недійсним і не створює правових наслідків.
Зона навколо Золотого на Донеччині перетворюється на нову гарячу точку. Про це за підсумками засідання тристоронньої контактної групи заявила спецпредставниця ОБСЄ по Україні Гайді Грау. Вона визнає, що поблизу ділянки відведення військ використовується важке озброєння. А за повідомленням штабу Об'єднаних сил, минулої доби окупанти зосередили вогонь неподалік Донецька. Били мінометами в лавах українських захисників без втрат. Поблизу Водяного, що біля Донецька, окупанти вели вогонь з мінометів 82-го калібру і станкових протитанкових гранатометів. Неподалік селища Піски російські найманці двічі обстрілювали українські позиції з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Станом на 7 годину ранку 23 липня зафіксоване одне порушення режиму припинення вогню. Зокрема, поблизу Опитного ворог обстріляв українські позиції з мінометів 120-го калібру. Бойових втрат за минулу та поточну добу внаслідок ворожого вогню немає. На обстріли російсько-окупаційних військ українські військові відкривали вогонь у відповідь. А рано вранці окупанти обстріляли цивільні квартали Опитного на Донеччині. За даними штабу ООС, 20 мін 120-го калібру випустили з окупованого нині Веселого. Зафіксовані численні пошкодження цивільної інфраструктури та помешкань. Українська розвідка також помітила на окупованих територіях Донеччини та Луганщини групу ревізорів з московського командування. Вона виявила низку суттєвих недоліків у першому та другому армійських корпусах противника. Зокрема, факти привласнення кадровими офіцерами Збройних сил Російської Федерації значної частини коштів, призначених для виплати особовому складу. Також в окремих підрозділах окупаційних військ виявлено невідповідність даних обліку особового складу. У зв'язку з виявленням порушенням строки перебування комплексної комісії Збройних сил РФ на тимчасово окупаційних територіях Донецької та Луганських областях продовжено. Окупанти створили морську пробку у Керченській протоці. Там нерухомо стоять кілька десятків суден, але точні причини зупинки руху невідомі. Затор суден різного класу утворився сьогодні зранку. Раніше окупанти повідомляли, що на Керченському мосту влаштують тренування з протипожежної безпеки. Їх запланували з опівночі 20 липня до 22 липня. П'яний російський окупант напав на кримську таксистку. Водійка Сюзанна везла контрактника Чорноморського флоту Тахіра Урумова з його супутницею з Перевального до Нижньогірська. А згаяти шлях пасажирам допомагало пиво. Пізніше Урумов хотів ще й закурити, але платити за мандрівку повну вартість – 3,5 тисячі російських рублів відмовився. Натомість на ходу переліз на переднє сидіння і почав лаятися на водійку, щоб заощадити 500 рублів. Окупант добряче на підпитку почав кричати, що грошей не віддасть, а потім і зовсім поліз з кулаками. На порятунок прийшов чоловік Сюзанни та колеги-таксисти, які вгамували окупанта. За свой базар отвечать надо. Я отвечу за базар Если всегда. должен, значит отдай. Мне, Я у меня 2 детей, я работаю. А теперь послушай, И должна... я тебе сказал, что я тебе не отдам, мне. Я сказал это. Выходите. Че проблема, на? Ты чё орёшь? Я говорю, выйди с машины. Закон про корінні народи України набув чинності. Напередодні його підписав президент Володимир Зеленський. Ініційований главою держави закон визначає корінними народами України кримських татар, караїмів та кримчаків. Визнаються представницькі органи корінних народів, зокрема і Меджліс кримсько-татарського народу. Гарантується дотримання та розвиток духовних, релігійних і культурних традицій та звичаїв, збереження культурної спадщини, а також державна підтримка для медіа. Законом заборонено заперечувати етнічну самобутність корінних народів, а також визнається право народу на самовизначення. Сотні кримських татар та мусульман інших національностей з родинами зібрались на галявині столичного виставкового центру, щоб відзначити свято Курбан-Байрам. В казанах готується святкова вечеря, а тим часом малеча розважається. Гуртом стрибають на батутах та катаються з гірок. На сусідній галявині килим для традиційної кримсько-татарської боротьби «Курєш». Навколо збираються десятки хлопчаків, щоб перевірити свої сили, а заразом позмагатися за приз. Хотелось бы поучаствовать в борьбе,
будет призы там, самокат, электрическая машина на пути управления. Потом еще пистолеты Нерф. Вот. Хотелось бы выиграть, но самое главное это поучаствовать для себя и показать, что ты что-то умеешь. Неподалік парують казани зі святковою вечерею. Вірян пригощали рисом з м'ясом жертовних тварин та свіжим салатом. Готовим сегодня рис в качестве гарнира. Но основное блюдо это, конечно, мясо с подливой. Мясо жертвенных животных, которые зарезали, принесли в жертву, и вот угощаем всех присутствующих. Люди щасливі, що цього року їм вдалося зібратися попри пандемію. В такій родинній атмосфері разом виконують святковий намаз. Абдурахман, попри юний вік, знає Коран на пам'ять. Він озвучив уривок сури Хадж арабською мовою. لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف. Слідом на сцену виходять інші дітлахи. Вони теж підготувалися до свята, прочитали вірші про великого Аллаха кримськотатарською та українською мовами. Аллах бізді жаратты, дүнияның güzelligini, көрген көзлерімізні, күштіклерінің сесlerini, ешіткен кулакларымызны. Створити святкову атмосферу для малечі найголовніше, каже муфтій Криму Айдер Рустемов. Він звернувся до братів та сестер по вірі. Нехай Аллах Субхану ва Тааля прийме всі наші благі діяння. Нехай наша батьківщина буде вільною. Нехай всі, хто сидить сьогодні за ґратами незаконно в Криму, де б не було, будуть вільні. Нехай вороги та ліцемери знайдуть свою долю. Нехай ті, кого ми любимо, завжди будуть поруч з нами. Нехай наші молитви будуть прийняті. Зі святом вас, зі святом Курбан-Байрам. У ці святкові дні голова меджлісу Рифат Чубаров закликає якнайбільше часу проводити зі своїми рідними та близькими. Останні 7 років багато з нас проводить свята за межами Криму. Але дасть Бог, в майбутньому ми будемо святкувати наші свята у Криму. Від імені меджлісу кримсько-татарського народу вітаю всіх з Курбан-Байрам. Курбан-Байрам, хайрлаєм. Велика хвала Всевишньому за те, що ми маємо можливість сьогодні зібратися тут, ділитися один з одним нашою радістю, цим святковим настроєм. Велика хвала також Всевишньому, що маємо можливість приносити жертвоприношення, взаємопомагати друг другу. Адже це саме головне цьому святу – це взаємодопомога та взаємопідтримка. Не забуваємо про те, що багато наших братів та сестер не можуть зараз бути рядом з родинами в домівках та проводити це свято. Особливо це мається на увазі тимчасово окупований Крим. І в наших молитвах до Всевишнього, в наших ділах намагаємося зробити час швидше для того, щоб звільнити Крим від російського окупанта. Кримські татари, які вимушено поїхали з окупованої батьківщини, з теплотою згадують про святкування Курбан-Байраму на рідному півострові. Сподіваються, що Аллах почує їхні молитви та допоможе їм подолати всі випробування. Поздравляю от души всех мусульман Крыма, в частности, так как мы скучаем по Крыму, находясь здесь. Вот. Пусть Аллах будет доволен, пусть Аллах примет все наши жертвоприношения, которые мы сделали искренне ради Аллаха в этот день. Я хочу, пользуясь моментом, передать огромный привет жителям Крыма, всем знакомым, родственникам, всем мусульманам, которые находятся сейчас в Крыму. Огромный привет. Пусть Аллах окажет поддержку всем мусульманам, которые находятся на территории Крыма и находятся в тех местах, где они притеснены. Иншаллах, все будет хорошо. Вже 7-й рік тисячі кримських татар святкують Курбан-Байрам далеко від рідних домівок, але вони вірять і знають, що обов'язково повернуться до вільного Криму та святкуватимуть на рідній землі.